Інформаційні підсумки п'ятниці 27 червня на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Україна та ЄС підписали угоду про асоціацію. Крок, на який так і не наважилася попередня влада, зробила нинішнім. Спочатку в березні політичну частину документа завізував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. І сьогодні президент Петро Порошенко на саміті ЄС у Брюсселі поставив підпис під економічною частиною. 7 червня. Інавгурація Петра Порошенка. Політик набрав небачені 54% голосів українців. Головно за свою проєвропейську позицію та явну симпатію з боку дипломатів Старого світу. Присягаючи на вірність народу, новообраний президент обіцяє – доленосний для України документ. Угоду про асоціацію з ЄС підпише найближчим часом. Та ще тією самою ручкою, якою ще торік це мав зробити екс-президент Віктор Янукович. Нам треба якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки ЄС ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом. Аби виконати обіцянку, Порошенку знадобилося менше 3 тижнів. Сьогодні на саміті ЄС у Брюсселі він підписав економічну частину угоди про асоціацію. Підписи під документом поставили також і глави держав та урядів країн Євросоюзу, а ще президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу та президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Уже після церемонії під час виступу Порошенко під оплески залу знову демонструє ту саму ручку. Я підпишу угоду про асоціацію, використовуючи цю кулькову ручку, на якій написано «ЄС Україна. Асоціація. Вільнюс, 29 листопада 2013-го». Тоді цього не сталося, але кулькова ручка залишилася. І вона демонструє, що історичні події невідворотні. Проте підписання – це лише квіточки. Аби дійсно стати асоційованим членом Старого світу, Україна має виконати ще багато вимог. Про це неодноразово заявляли керівники Євросоюзу. Водночас, чи піде ЄС на подальше зближення з Україною, залежатиме від результативності роботи офіційного Києва. Натомість Порошенко нагадав європейським партнерам про ціну, яку Україна вже заплатила за свій європейський вибір. Звичайно, всі з нас хотіли б укласти цю угоду за інших, більш комфортних умов. З іншого боку, зовнішня агресія, з якою Україна зараз зіткнулася, підштовхнула нас до цього кроку. Підписуючи цей документ, Україна зобов'язується провести реформи. Це також документ про спільну відповідальність. Тож ми поважаємо підтримку Євросоюзу щодо нашого суверенітету, незалежності та територіальної цілісності. Загалом ЄС і Україна матимуть 2 документи – саму угоду, а також заключний акт підтвердження про підписання всіх її глав. Окрім того, для початку тимчасового застосування положень угоди Верховна Рада має ратифікувати і економічну, і політичну частини документа. Часу парламентарі мають до кінця літа. Інакше Україна може втратити частину торговельних преференцій. Неблизька перспектива. Промова українського президента про наміри увійти до складу ЄС не викликала захвату в частини євродепутатів. Німецький політик Ребекка Хармс відреагувала на слова Петра Порошенка заявою «Європейський Союз поки не готовий до розширення». Українські політики також не оптимістичні, кажуть, шлях до членства в ЄС і справді може бути довгим. Коли Україна буде готовою, вона стане членом ЄС. Такі слова українського президента викликали неоднозначну реакцію в євродепутатів. Ребекка Хармс, відома своїми виступами на Євромайдані, заявила, Євросоюз переживає скрутні часи і поки не готовий приймати до свого складу нові країни. Колишній прем'єр-міністр Юрій Єхануров переконаний, про повноправне членство в ЄС Києву говорити зарано. Я пам'ятаю Польщу, яка готувалася до вступу в ЄС після підписання такої подібної угоди, їм знадобилося 10 років. Розумію, що для багатьох хочеться завтра, негайно, але просто подумайте, давайте думати по-європейськи, а це значить, а для кожного виробничника це європейські стандарти, це технічні умови, це просто величезна кількість документів і це серйозна робота. Завдання України на найближчі 5 років – навести лад у держапараті. Особливу увагу слід зосередити на роботі митниці, яка повинна без хабарів і черг пропускати експортерів та імпортерів.
Ми говоримо про обсяги реформування державного апарату, який передбачає угода, то це, зрозуміло, вже може набила оскомину тема санітарії, фітосанітарії і стандартів, але стосується вона фактично усіх, без винятку, державних інститутів, навіть доходить до певної міри до нашого улюбленого з вами Укргідрометцентру, який повинен змінити підходи до вимірювання якості повітря. Уже невдовзі в Україні мають запрацювати два спільні з Євросоюзом органи – Рада та Комітет з питань співробітництва. Українську частину Ради очолюватиме прем'єр-міністр. Крім того, в уряді вже анонсували введення спеціальної посади – віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Цю українську частину комітету може очолювати керівник, отой, чи віце-прем'єр, чи міністр з європейської інтеграції. І в нього теж повинна бути зосереджена вся робота по координації технічної і фінансової допомоги. Нам зараз дуже потрібно мати від Європейського Союзу цілу армію наглядачів. Ну, їх тепер делікатно називають радниками, але насправді треба, щоб в кожному відомстві було по кілька людей, які б стояли і контролювали кожне євро, яке приходить в Україну. Спочатку свої зобов'язання має виконати держава, а вже після цього бізнес. Окрім витрат на модернізацію, частина підприємств зможе зекономити. За деякими підрахунками, на скасуванні мит для наших товарів виробники заощаджуватимуть 470 мільйонів євро щорічно. Трошки більше, ніж два місяці торгуємо з Європейським Союзом на тих умовах, які ми передбачили в угоді про асоціацію. З 23 квітня українські товари здебільшого не обкладаються митом при експорті в Європейський Союз. Дуже багато підприємств з різних галузей досить активно використовують ці можливості, ці преференції, і деякі тарифні квоти вже заповнені повністю. Перші зміни, які можуть відчути пересічні українці після підписання угоди про асоціацію, візове полегшення, а також збільшення кількості європейських товарів на полицях. Покращення соціальних стандартів та рівня життя, нові ринки та можливості для бізнесу, кордони без меж. Українці очікують від угоди про асоціацію з Євросоюзом змін на краще. Однак чи скоро люди їх відчують, дізнавалися наші журналісти. Подолання корупції, нові робочі місця, безвізовий режим. І це не весь перелік того, чого очікують українці від угоди про асоціацію з ЄС. Люди розуміють, зміни прийдуть не одразу. Однак перспективи чималі. Ми очікуємо для себе і для країни в цілому якихось нових перспектив, відкриття нових ринків. І думаємо, що з'являться, звісно, нові робочі місця. Компанії європейські зайдуть в наші ринки. Я хочу бачити улыбки на вулицях. Я хочу порядку, хочу сервісу. Мені хочеться комфорту в моїй країні, в кожному уголку, в деревні. Куди б ти не приїхав, щоб тебе зустрічали з улыбкою. Я думаю, що состояние нашої країни, як стран європейських, подарить нам це. Самое главное, во-первых, чтобы устаканился курс доллара, евро. И когда это, в принципе, произойдет, я надеюсь, что доллар упадет, нормальные будут цены, тогда цены будут нормальные, потому что каждый день ты не успеваешь привыкнуть к новым ценам, каждый день они меняются, это настолько нереально. З нетерпінням українці очікують безвізового режиму з Євросоюзом. Експерти кажуть, це ми матимемо вже в найближчій перспективі. У нас зараз є всі можливості найближчі півроку, рік отримати безвізовий режим з Європейським Союзом. І вже є позитивний сигнал, громадяни Молдови це отримали. Навіть при тому, що існує фактор Придністров'я. Однак безвізовий режим спростить для українців і можливість емігрувати. Тому, щоб люди не втікали шукати кращої долі, керівництву країни доведеться неабияк попрацювати, аби усі життєві аспекти привести до європейських стандартів. Починати варто з покращення інвестиційного клімату, адже наразі рівень ВВП на душу населення в Україні в рази відрізняється від Європи. Якщо ми нічого не будемо робити, то ми ризикуємо тим, що при рості 1-2% здесь, внутри экономики Украины, при аналогичном росте в странах Европейского Союза, величина, вот эта разница в уровне жизни, она будет увеличиваться. Если увеличивается величина в уровне жизни, то мы вправе ожидать, что могут начаться миграционные процессы более активные с территории Украины в те регионы, где уровень жизни более высокий, где ВВП на душу населения более высокое. Наразі ж, за словами експертів, Верховна Рада має докласти максимум зусиль, аби якнайшвидше імплементувати угоду з ЄС та запустити механізм змін на краще в нашій країні.
Україна продовжить перемир'я із бойовиками на Сході на 3 доби. Про це заявив глава держави Петро Порошенко. Сепаратисти ніби на цю пропозицію погодилися. Та від минулої п'ятниці, коли, власне, розпочався так званий мир, загинули близько 20 українських військових. А за останню добу бойовики нападали на місця дислокації нашої армії 11 разів. Перші атаки минулої ночі розпочалися в Донецьку. Бойовики із мінометів обстріляли частину Національної гвардії та захопили в полон її командира та частину військових. У зв'язку з цинічним нападом озброєних злочинців на військову частину Національної гвардії України номер 3004 в місті Донецьку, я, як командуючий Національної гвардії, наказую у разі подальшої ескалації конфлікту та спроби нападу на військове містечко дати гідну відповідь злочинцям. Головне завдання – зберегти життя військовослужбовців і захистити нашу державу. Утім, сепаратисти вже незабаром звільнили заручників. За словами солдатів, бойовики отримували їх у нормальних умовах. Ніхто не пострадав ні з нашої, ні зі сторони, а нападаючих. Після того, як все-таки нас, скажем так, захватили, привезли сюди, щоб покормили, напоїли чаєм, ніхто нас не тронув, якщо хтось думає об цьому, ні пальцем, нічого, нас просто держали в кімнаті. Тим часом сепаратисти атакували і блокпост силовиків під Краматорськом, а також позиції сил АТО на горі Карачун під Слов'янськом, а під ранок штурмували військову частину в Артемівську. Загинули 5 солдат. Протягом доби українськими силовиками захоплено 2 танки Т-64Б. Також військовослужбовцями Національної гвардії України підбито 1 танк терористів. Походження усіх 3 бойових машин з'ясовується. О 10-й ранку керівництво бойовиків оголосило про кінець перемир'я, якого з їхньої сторони і не було. З минулої п'ятниці, відколи президент України Петро Порошенко оголосив про припинення вогню силовиками АТО, загинули з 20 українських бійців. Водночас глава держави оголосив про продовження мирного плану ще на 3 доби. На такі умови сепаратисти згодились. Що робитимуть наші силовики по його завершенні, поки невідомо. Втім, у Міністерстві внутрішніх справ запевнили, тепер жоден солдат не братиме участі в бойових діях без повної амуніції. Спеціальним приказом МВД, спеціальним приказом Національної гвардії вмінено без средств індивідуальної защити, повної, не допускати к воєнним дійствам, не допускати бойовому дежурству, не допускати к участю в зоні бойових дій. На межі Херсонської області з Росією наші службовці помітили скупчення техніки московських збройних сил, кажуть у Держприкордонслужбі. Зокрема, це 2 БТРи, 2 БМП, 1 УАЗ, паливозаливник та 10 вантажних автомобілів з 4 гарматами. Тим часом на східному кордоні України із сусідньою федерацією наші спецслужби знищили російський безпілотний літальний апарат, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. Тож, аби уникнути подальших інцидентів проникнення іноземців на територію України, закрили 9 пропускних пунктів. 5 міжнародних, це 4 автомобільних і 1 залізничний, і 4 місцевих. Керівництво самопроголошених Донецької та Луганської народної республік оголосило про плани провести переговори із Києвом. Тоді як у самопроголошених Луганській та Донецькій народних республіках новостворений парламент заснував Комітет державної безпеки, який повинен діяти за принципами радянського КДБ. Москва теж хоче миру на Донбасі. Таке випливає з останніх заяв Володимира Путіна та Сергія Лаврова. Ось тільки Євросоюз зважає не стільки на слова, скільки на дії. Тож дав час Кремлю до 30 червня, аби там довели мирні наміри на ділі. Інакше санкції. Українська влада має гарантувати довгострокове припинення вогню. До цього закликає президент Росії Володимир Путін. Водночас Захід просить Москву вжити реальних заходів для деескалації конфлікту на Донбасі. Обезпечити довгострочний режим прекращення вогню, як необхідне умови для проведення содержательних переговорів між київськими властями і представителями юго-восточних регіонів. Щодо рішення українського президента Петра Порошенка подовжити перемир'я на 72 години, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров висловився схвально, але з певною обмовкою. Якщо це дійсно підтверджується, що перемир'я було продлено на 72 години, цей факт потрібно привітати. Але ми сподіваємося, що це не означає лише відстрочку ультиматуму на 3 суток.
Тим часом, попри усі пацифістські заяви з Москви, Євросоюз вирішив запровадити нові санкції проти Росії, якщо до 30 червня Кремль нічого не вдіє для деескалації ситуації в Україні. Підсумковий звіт дводенного саміту ЄС містить заклики до Москви долучитися до угоди про моніторинг ОБСЄ щодо припинення вогню, а також допомогти Україні встановити контроль на кордоні та сприяти звільненню заручників. Мігранти мимоволі. Люди, що полишили свої домівки і переїхали з малої батьківщини, тікаючи від смертельної небезпеки, навряд чи зможуть знайти роботу деінде, кажуть правозахисники. Незважаючи на те, що у Мінсоцполітики заявляють, що є близько 50 тисяч робочих місць для переселенців. Є житло, нема роботи. Біженців зі сходу розселяють райони, де бракує робочих місць, кажуть правозахисники. А самі переселенці подекуди не мають вибору. Головне, аби був дах над головою і над ним не стріляли. Размещение этих людей, согласно возможной постанове Кабмина, не будет соотнесено с рынком труда. То есть мы попадем в ситуацию, что людям будет предлагать жилье там, где нет работы. И это, естественно, никоим образом не решит эти проблемы. У Мінсоцполітики тим часом заявляють, робота знайдеться для всіх охочих. Уже є близько 50 тисяч вакансій по всій Україні. І це при тому, що за даними ООН, біженців у нас близько 38 тисяч. Потрібні будуть переважно слюсарі, токарі, електрогазозварники, водії та інші представники робочих професій. Набиратимуть і висококваліфікованих фахівців – бухгалтерів, економістів, лікарів, інженерів та айтішників. Та деякі люди з гарячих точок не поспішають полишати небезпечну зону, не лише через побоювання стати безробітним, а через страх за власне майно. Головно за домівки, адже продати чи обміняти житло переселенці не можуть. Записатися, що ти виїхав із конкретного міста, показати свій паспорт, значить, що твоя квартира залишилась пустою. Але вполне можливо, що квартири активістів, тих, кого не знають журналістів, що вони точно виїжджають, можуть бути, по крайній мірі, ограблені, розгромлені. І це теж питання, по яким люди багато не виїжджають. 19 червня Верховна Рада України ухвалила закон про переселенців, який мав би допомагати врегульовувати всі питання, пов'язані з біженцями. Утім, за словами правозахисників, багато чого цей документ не вирішує. Тож президент має накласти на нього вето. Натомість, спільно з громадськими організаціями, розробити новий. Перше, необхідно прийняти закон, який і розроблений, і громадськістю, і підтриманий, і міжнародними організаціями, який реально почне вирішувати ці питання, які з якими стикаються переселенці. Ну і друге, дійсно, необхідно звернутися з і уряду, і президенту, мабуть, до міжнародних організацій з проханням все ж таки надати гуманітарну допомогу. Поки в нашій країні з розселенням та роботою є проблеми, більше є українців за кордоном. Утім, не кожен просить там статус біженця. За даними ООН, 110 тисяч людей з початку року виїхали в Росію, та лише 9600 людей попросили тут притулку. У Польщі, Білорусі, Чехії та Румунії таких понад 750. Європейські кредитори обговорять Україну. 8 липня у Брюсселі відбудеться координаційна нарада донорів високого рівня. Про це повідомили у прес-службі президента України. Також там зазначили, Європейська Рада підтвердила свою готовність сприяти процесу економічної стабілізації в Україні. Та привітала дві останні виплати Єврокомісії на 750 мільйонів євро у рамках контракту з розвитку держави та пакету макрофінансової допомоги. Триметрова хвиля накрила одеське узбережжя. На міському пляжі стався підводний вибух. Водою змило в море близько 15 людей, переважно дітей. В обласному управлінні служби з надзвичайних ситуацій кажуть, ніхто не постраждав. Очевидці також повідомляють, що хвиля зачепила й Іллічівськ. Рятувальники надіслали до міста спостережний вертоліт. Таким побачили цей день наші журналісти. Залишайтеся з нами і вже завтра ми покажемо інші новини. Вдалого вечора.